На Млинівщині в одному з навчальних закладів облаштували місця для тимчасового перебування переселенців. Нині у закладі вже встановлені ліжка та все необхідне для постійного проживання під час війни. Більше про це розкаже Яна Євтушок. 365 спальних місць, 500 комплектів постільної білизни, подушки, ковдри, рушники, покривала та інше. Усе це привезли та облаштували для переселенців із різних зон бойових дій. Ліжка встановили у 2 спортзалах та 6 навчальних класах. Вони зразу містять матраси всередині, вони всі якби є в зібраному вигляді, і це наші місцеві виробники. Також ми на кожне ліжечко підготували постільний комплект, щоб людям було зручно. Навіть нам також ще декілька подушок в подарунок до ліжечка виробники теж меблів пошили. Міжнародну грантову підтримку для такої локації отримала бізнес-школа Smart People, яка й облаштувала центр в навчальному закладі. Нині у Рівному вистачає місць для розміщення переселенців, тож поки цей центр не функціонує. В разі гострої критичної необхідності люди в великій кількості можуть приїздити сюди та отримати повний спектр допомоги від медичної, бути захищеними. Тут є величезна їдальня, тут є умови для тимчасового перебування українців. Від імені нашої команди хочу подякувати місцевій владі, а також команді місцевих волонтерів, які в максимально короткі терміни допомогли все тут облаштувати і були залучені до процесу організації цього центру. В центрі для переселенців є всі умови для проживання. В закладі також наявні 2 бомбосховища. Ми на даний момент практично готові приймати вже тимчасово переміщених населення. Ви бачили облаштовані класи, є їдальня, є актовий зал, є ще ряд класів, яких можна забезпечити для певного відпочинку. Тому що ми розуміємо, що не тільки можна переспати, але треба людям чим займатися. Є спортивна площадка на вулиці і в приміщенні кінозал, актовий зал. Від сьогодні до закладу надходить також гуманітарна допомога для тимчасово переміщених людей. А саме продукти харчування, одяг дитячий та для дорослих, взуття та навіть дитячі іграшки. Ще вранці за продуктами сюди прийшло близько 50 сімей зі 104. Є куряче, значить, м'ясо, це бедра, масло і сир. І ще вермішель. Кількість от нас складається на одну людину, це скільки там 400 грам, да? Сиру, 200 масла і кілограм курки. Нині заклад вже готовий до прийому переселенців. За інформацією місцевої влади, з проханням зареєструватись, до них звернулось 679 людей. З них довідки отримали 417. Яна Євтушок, Олександр Бойко. Новини Рівного.